Більше 4000 пряників для допомоги бійцям АТО випекли тернопільські волонтери, до яких долучились студенти економічного університету. Це новий рекорд, встановлений представниками самооборони Майдану. Випічку планують реалізувати до Великодніх свят. На штабі самооборони Майдану кипить робота. У кількох кімнатах волонтери старанно виводять великодні мотиви на імбирних пряниках. Займаємося тут волонтерством, зараз розмальовуємо пряники. Такі от сердечка в нас, може, подивитися. Ну, стараємось допомогти хлопцям, там, які знаходяться в АТО. Допомагаємо, чи можемо. Перше прийшли розфарбовувати? Саме пряники, так. А взагалі займаємося волонтерською діяльністю вже декілька місяців. Постійно приходимо, є робота знаходиться для нас. Раніше у волонтерів на 100 порцій випічки йшло 300 яєць. Цього разу вдвічі збільшили об'єми. Щодня від ранку і до пізнього вечора розфарбовують печиво, адже необхідно вкластися в термін. 16 квітня на театральному майдані Тернополя відбудеться ярмарок, на якому торгуватимуть смаколиками, щоб виручити кошти для бійців. Під свята дуже багато людей займається волонтерством. Навіть ті, хто цілий рік не згадував про хлопців, так чи інакше на Великдень про них згадають. Це може бути Пасха, це можуть бути яйця, це може бути що завгодно. У нас свято не свято, у нас завжди є одні ті самі задачі. Тобто якісь серйозні, буденні, великі, важкі. Тобто це купівля автомобілів, це купівля оптики, це купівля там якоїсь покращеної форми для бійців. Пам'ятаєте, ми взимку випекли, їм було дві випічки пряників і купили хлопцям термобілизну, термоактивну. Цього разу волонтери продовжать збирати кошти на авто, яке вже кілька місяців на передовій і було придбане у борг. А на ярмарку у суботу продаватимуть не лише пряники, а ще писанки, віночки, інші вироби волонтерів. Слава Богу, на наші пряники поки що є попит за кордоном, тому велика частина їх поїде, як завжди, за кордон. Частина пряників також те, що не продамо в суботу, буде реалізована в неділю під церквами. Ну, звичайно, при згоді громад церковних, тому що, повірте, не всі церкви хочуть, щоб під ними стояли волонтери і... Мусимо миритися з тим. Також, очевидно, будуть стояти, в залежності від того, скільки в нас буде волонтерів, будуть стояти і під супермаркетами також в неділю. Робочих рук у штабі завжди бракує, тому активні тернополяни можуть долучатися і допомагати розфарбовувати пряники.